Дозволите зайти? Пані Магдо? Здається, ми не зустрічалися раніше? Чи нас знайомили, а я забула? Ну, гріх жити у Львові і не знати Магду Богданович. Але я не до вас. Здогадуюсь. Маю важливу справу до пана Клементія Кошового. Ви домовлялися? Ні. У такому разі я перекажу йому, що ви приходили. Перепрошую, пане. Роман Гірняк. То пан Кошовий не вдома? Пан Кошовий ще спить. Кілька днів перед тим, якщо не тижнів, мав дуже багато роботи. Ваша українська спільнота постійно потребує правової допомоги. Саме по допомогу я й прийшов. Учора дещо сталося. Пан Кошовий повинен негайно, якнайшвидше втрутитися і врятувати людину. Кому я що винен? Ви його розбудили, а ліг він спати під ранок. Магдо, ви з нашим гостем дуже голосно говорили і дуже добре, що розбудили. Справ сьогодні по саму маківку. З ким маю честь? Я назвався Роман Гірняк, журналіст на вільних хлібах. Здається, ви недавно у Львові. Інакше б ми були знайомі. Якщо хочете, втік із Чернівців. Коли моє рідне місто захопила царська армія, був серед заручників у готелі «Чорний Орел». Чернівці і моє рідне місто. Жаль, що воно знову під росіянами. Стежу за новинами звідти. Чула про бранців Чорного Орла. Ви з тих, кого відпустили після сплати містом викупу? Мене з іще кількома закрили до в'язниці. У січні відправили до Росії. По дорозі вдалося втекти. Тут, у Львові, співпрацюю з газетами. Згадав. Читав кілька ваших публікацій в українському слові. Різкувато пишете. Інакше не можу. Тепер час радикальних заяв і не менш рішучих дій. Панове, я залишу вас із вашого дозволу. Здається, розмова не для моїх вух. Вибачте? Твої вуха ніколи не зайві, кохана, як і твої поради. Якщо я, полячка, буду чимось корисна в вашій справі. Пані Магдо, треба рятувати людину. Її несправедливо звинувачено. Так собі розумію, йдеться про якусь кримінальну справу. Ви адвокат. Ви представляєте інтереси української суспільності. І певною мірою репрезентуєте її. Це моя громадянська позиція, пане Гірняк. До чого тут адвокат? Самої позиції не досить. Потрібні певні знання правника, аби витягнути з тюрми Захара Ладного. Хто це? Чекайте. Клементію, той самий герой, про якого писали газети? Пане Гірняк, ви справді говорите про січового стрільця, героя Бережан? На жаль. Ладного арештували за вбивство. Вчора ввечері. Тепер я остаточно прокинувся. Згадав ваш виступ на одному зібранні, пане Гірняк. Ви читали вголос статтю, яку заборонили до друку. Так, стаття не пройшла. Військову цензуру. Я проти цензури, але ж зараз війна. Мабуть, не все можна публікувати. Я написав, що герой війни Захар Ладний, який сам убив 19 російських вояків, не має роботи. Він животіє в притулку. Ви звинуватили в цьому владу, починаючи від президента міста. Хоча вони не вороги. Влада, Богу дякувати, теж не ворожа. Російська армія втекла зі Львова 2 роки тому і не повернулася. Але ж влада не дбає про героя, який її захищав. З усією повагою до заслуг. Ладний без роботи, бо не хоче її мати. Я з великою симпатією ставлюся до корпусу січових стрільців, але герой війни міг би поводити себе скромніше. Куди скромніше? Живе у комірчині. Свого дому немає. Отримує злиденну пенсію. Яку пропиває в дешевих барах.
Ще й вимагає пригощати його, бо він застрелив 19 російських вояків по чарці за кожного. Ви про це нічого не писали, пане Гірняк. Кажете, Ладного арештували за вбивство. Скількох додав до свого списку? Одного Російського солдата чи офіцера? українця, інженера Олеся Косацького, свого друга. Вони не поділили дівчину. В кімнаті Ладного, в притулку на вулиці Скарги, поліція знайшла власноруч написані ним зізнання. Я вдова поліцейського, пане Гірняк. Із почутого роблю висновок. Мотив очевидний. Чоловік неврівноважений. Я служу в шпиталі, серед ветеранів таких чимало. Ще й зізнання в убивстві. Все очевидно. Винний. Ви погано почули. Зізнання не в убивстві. Ладний вів щоденник і написав там про наміри убити Косацького. Це дає підстави вважати вбивцею саме його. Навіть мені. Нема доказів, що Ладний убивця. І так само не доведене його алібі. Справа для адвоката. Мене вже закидали відозвами негайно звільнити героя війни. Жертва наклепу, провокація. Причому знаєте, звідки закидали? З канцелярії президента міста. Тепер ось ви. По старій дружбі. Точніше, по старій пам'яті та з поваги до минулих заслуг. Але погано, що знову полізли не в своє. Це ніколи не закінчувалося для вас добре. Чому ж моє втручання в якусь дивну історію допомагало кримінальній поліції вам особисто знайти чергового убивцю, а то й цілу організовану групу? Мені не хочеться нагадувати про Різника з Городоцької. Так, було боляче. Та час минув. Вдруге не дозволю собі втратити голову у погоні за сумнівною славою. У справі Захара Ладного вам нема за чим гнатися. Він справді вбивця. Поліція має залізні докази. Пане Віхуро, я вже не маю адвокатської практики, але це не значить, що я втратив кваліфікацію. Задача адвоката – ставити під сумнів залізні докази про вини клієнта. Ладний не ваш клієнт. А ви не практикуєте. Про що говоримо? Не чіпляйтеся до слів. Краще поясніть суть справи, бо я не встиг прочитати ранкову газету. Ладного затримали біля тіла інженера-друкаря Косацького. Біля будинку, де інженер жив із своєю нареченою Оксаною Антонів. Вона і застала його, коли повернулася додому. У руці револьвер, руки у крові. Косацького вбито пострілом у голову. Мій досвід підказує, що озброєна людина біля трупа ще нічого не означає. Ваш досвід, до речі, теж. Але у своїй кімнаті, в пансіоні на вулиці Скорини, стрілець лишив письмове зізнання. До цього ми ще повернемося, пане комісаре. А хто ж викликав поліцію? Оксана. Ладний не думав тікати. Весь цей час лишався на місці. Агенти, які були при арешті, казали, стрілець поводив себе як людина, котра виконала тяжкий обов'язок. Усі свої земні справи завершила, готова прощатися з життям. Вбив і чекав арешту? Ну-ну. Не схоже на героя війни, стрільця-добровольця. Навпаки, ладний ветеран війни. На жаль, ці люди не звикли вирішувати будь-які суперечки без зброї. Тим більше особисті, амурні справи. Ви згадували записку. Іншому не показав би. Прошу, пане Кошовий. Так, що тут читаємо? Мене, нас із тобою, наше майбутнє спочатку зрадив, а потім розтоптав, знищив підлий Косацький. Далі запис обривається, пане комісаре, це, напевне, лист до Оксани, та аж ніяк не зізнання. Ви там все прочитали? Ось тут. Бачите?
Я зроблю це, і мене ніхто вже не зупинить. Далі про біль від зради і постріли як єдиний спосіб той біль подолати. Як на мене, незакінчена сповідь або записані думки про намір. Ладний свій намір втілив. Тоді чому Захар не застрелив Косацького раніше? Він же повернувся зі шпиталю навесні. Я дізнався. Близько півроку на щось чекав. Чимось мучився. Ну, знаєте, раніше чи пізніше в більшості фронтовиків виникне потреба взяти зброю, якої зараз кругом повно, і розстріляти, наприклад, вивіску ресторації. Це я кажу про тих, хто не має додаткового приводу. Захар Ладний мав його, ревнощі. У суді, як адвокат Ладного, я б поцікавився від слідчого. Де, коли і за яких обставин був знайдений ось цей недописаний лист, котрий не можна назвати зізнанням убивці? Аркуш, як зволите бачити, жмаканий. Його знайшли агенти криміналу в кімнаті Ладного у притулку. Валявся в кутку на підлозі. Отже, Захар писав, не дописав, зіжмакав папірець, жбурнув на підлогу. Пане Віхуро, так зізнання не лишають. Їх принаймні дописують. Припустімо, далі. А якщо припустити, Ладний не збирався вбивати Косацького. Писав щось на кшталт сповіді. Для себе, дуже особисте. Не знищив листа, бо, напевне, мав намір повернутися назад. Потім або дописав би, або знищив. Виглядає, лист не призначався для публіки. Збіг обставин? Йшов до Оксани з'ясовувати стосунки. Побачив труп суперника, шок. Торкнувся тіла, тому і руки в крові. А бачите, ви нарешті починаєте мислити логічно. Так же і могло статися. Могло. Тільки зараз ви мені тут, у моєму кабінеті, робите репетицію адвокатської промови в суді. Нагадали мені, що адвокат, і я не проти. Ви ж маєте ліцензію. Проте забули одну деталь. Яку? Захар Ладний не ваш клієнт, бо ви прийшли по його душу, самі з доброї волі і найкращими намірами. Але ж для того, аби бути адвокатом, треба мати згоду клієнта. Ви її маєте? Дайте нам поговорити. І я її матиму. Я не маю підстав пускати вас у тюрму Бригітки на побачення з підозрюваним. На жаль. Віхура на дроті. Так. Що? Як то може бути? Отже ж бісова година. Дивні справи, пане Кошовий, дивні. Щось серйозне? У Бригітках затриманий за вбивство стрілець Захар Ладний раптом почав вимагати адвоката. Він жадає вас. Мені здається, ви якось змовилися. Тому я йду з вами. Розмови не буде. Пане Ладний, ви самі мене гукнули. Я Клементій Кошовий, адвокат. Але я не кликав його. Спершу ви поясните мені, чому покликали саме пана Кошового. І чому саме зараз. Я підозрюю змову. В мене поліцейська чуйка. Наперед хочу сказати дещо адвокату без свідків. Ви ж, пане комісаре, потім хоч як усе дізнаєтесь. Навіть герой війни не буде командувати у тюрмі. Пане Віхуро, залиште нас на декілька хвилин. Ви ж мене знаєте. Повз вас нічого важливого не пройде. Знову тільки з поваги до ваших заслуг і з огляду на наше давнє знайомство. Це кімната для побачень. Тут можна без кайданів. Є таке правило. Зніміть кайдани. Тепер залиште нас
удвох. Ну, будемо знайомі. Я називаюся Захар. Хай так. Тоді звіть мене Клементієм. Пане Кошовий, між нами різниця. Я прошу звертатися до мене на ім'я. До вас буду говорити, як мені вигідніше. Чудово. Тепер розкрийте таємницю. Чому своїм захисником ви обрали саме мене? Я давненько не практикую кримінальних справ. Мені вас порадили. Тут, у Бригітках, вас знають. Добре. Тоді питання наступне. Ви вбили Олеся Косацького? Ні, хоча мав на це повне право. Чому ви вважаєте, Захаре, що мали право забрати життя у іншої людини? Там, на фронті, пояснень не вимагав ніхто. Я там убивав. Мене за це нагородили. Ви герой війни. Там ворог, який хотів убити вас. І ви вбивали його першим. Але війна та мир мають інакші закони. Не бачу різниці між ворогами. Недруги зазіхають на чуже. Косацький теж забрав чуже. А хтось давав вам право власності на Оксану Антонів? Ви, Захаре, вбили через ревнощі. Банальна історія. Кепський ви захисник, пане Кошовий. Удруге назвали мене убивцею. А мали б захищати, доводити невинуватість. Поясніть мені. Все поясніть відверто, і я знатиму, як захищати вас у суді. Я не можу сидіти і чекати суду тут, тим більше неправдивого суду. Я не вбивав. І доведу це, якщо допоможете вийти, просто зараз. Це неможливо. Заспокойтеся. Давайте ближче до ваших справ, бо маю кілька питань. Кажіть. Головний доказ ваших намірів убити Ладного – аркуш із щоденника. Ви справді про таке думали? Коли писав, намір зник. Якесь зло на Косацького. Треба було усе, що накипіло, кудись вихлюпнути. Саме тому вирвав сторінку. Аби відпустити кривду, почати з чистого аркуша. Але все одно пішли до Косацького. Не до нього. Хотів побачити Оксану. Попрощатися. Сказати пробачив. Для чого ви взяли з собою на побачення револьвер? Звичка. Звичка мати зброю при собі. З фронту. По дорозі заходили до бару? І не до одного. Тоді осяяло. Не так живу. Не тим займаюся. Треба повертатися до війська. У легіон. Стрільці давно тягнули у вишкільні табори. Саме це збирався сказати Оксані. Сказали? Не встиг. Поки йшов, темно стало. Пізня осінь вже. Наткнувся на тіло в їхньому дворі. Нахилився Олесь. Лапнув кров. Я ж випив, розумієте? Відразу по зброю поліз. Думав, напали зараз десь у засідці. Оксану боронити хотів. А тут вона. Я до неї. Вона злякалася, гукнула патруль. Ну що ж, Захаре, шанси витягнути вас із зали суду є. І то досить великі. Вже зараз чую масу всього, чого не врахувало слідство. Я притиснув прокурора до стіни, а присяжні... Мушу сам знайти вбивцю. І знаю як. Іншого способу вийти на волю, ніж за рішенням суду, для вас немає. Можливо. Але я на суд не піду. Це означатиме, що я винен. І інший спосіб є. Звідки тут револьвер? Захаре, без дурниць, кинь зброю. Зараз ми з моїм адвокатом вийдемо з тюрми разом. Відчиняйте! У мене заручник! Що тут таке? Матка Боска. Геть! Пропустіть!
Я вб'ю його! Робіть, що каже Захар. Пропустіть нас, він просто божевільний. Я не божевільний. Я просто нікого не вбивав. Я не хочу бути тут. Пропустіть нас обох, і адвокат лишиться жити. Дайте пройти, та не затримуйте. Я, Марик Віхура, комісар кримінальної поліції Львова, наказую не стріляти. Ладний, чого ви хочете? Вийти на волю. І щоб разом зі мною вийшли інші патріоти. Ви нищите патріотів. Робите вбивцями тих, хто за вас воює. Ми потрібні лише на фронті. Пропустіть мене, інакше я застрелю цього адвоката. Що вам зробив не так особисто пан Кошовий? До чого тут патріоти? Такі, як Кошовий, заграють із владою. Нема правди і не буде з такими. А патріоти до чого тут? Дайте пройти, бо я стрілятиму. Стріляйте! Що далі? Ким прикриєтесь? Я не дамся просто так. Куля знайдеться для кожного, а смерть я вже бачив. Мені втрачати нема чого. Пане Ладний, я готовий зайняти місце Кошового. Ну, маючи заручником мене, можете вести переговори і торгуватися. Не торгую свободою. Моя вимога зняття звинувачень. І я помагаю поліції. Поверніться в камеру! Обіцяю забути про цей інцидент. Вашу справу розглянуть уважно з чистого аркуша. А я не хочу справи. Не хочу. Я нікого не вбивав. Вам усім кортить засудити першого ліпшого, того, кого зручно посадити, ще й виваляти нас, січових стрільців, у лайній багнюці. Я не дам цього зробити, не дам. Захаре, це не ти говориш, тебе просто накрутили. Пане Віхуро, його просто накрутили. Ага, накрутили. Уся цісарська влада накрутила. Увесь цей поганий режим. Не робіть тут із мене дурне теля. Пропустіть, розмову скінчено. Ладний, чого ви хочете? Ми все виконаємо. Гаразд, не стріляйте в заручника. Підженіть до тюрми коляску, першу ліпшу. Я маю поїхати чим далі. Як захочу, дам про себе знати. Пан адвокат покатається зі мною. Але тоді ви втікач. Втеча з тюрми рахується злочином. Якщо тікає винуватий. Я не винен у смерті інженера Косацького. Та пане Віхуро, та робіть же щось. Та чорт з ним усім! Ладний, ваша взяла. На вулиці чекатиме коляска. Тримайте вішки міцніше, пане Кошовий. А мені не затишно правити конем, коли у спину впирається дуло. Я гарантую вам життя, якщо ми виберемося звідси. І перепрошую за виставу в тюрмі. То це була вистава? І скажете, револьвер бутафорський? Справжній, заряджений. Та я не мав наміру вбивати вас. Ви мій план втечі з бригідок, і ви допоможете мені знайти вбивцю. Як же саме? Чув, ви в тому мастак. Від кого чули? На все свій час. Тримайте вішки. Зараз повертайте праворуч. А ви добре знаєтеся на місцевості? Мешкали тут? Вивчив план. Мені намалювали. Я дружу з топографією. Хто? Хто малював? Той, хто залишив зброю у камері для побачень? На все свій час. А що ви там верзли про владу? Про зраду? Ветеранів? Це теж частина вистави? Тут не зовсім, але скажу втретє. На все свій час. Он там попереду, бачите, пустир? Правте туди. Приїхали. Ну що? А що далі? Куди? Я вирвався. Зараз усе побачите. Пане Кошовий, моя Естер хоче особисто помацати вас. Мусить переконатись, що ви живі. У мене гуля на потилиці. Втікач бив руків'ям револьвера. Це тебе врятувало. Інакше б гулю набила я. Ти поліз під кулі. Магдо, я нікуди не лазив, хіба я знав, що Захар Ладний захопить мене в заручники. Хіба знав, що хтось прострелить йому голову, коли він вже буде на волі. Ці факти поки не відвели від вас підозру в сприянні втечі Ладного. Пане Віхуро, ви самі в це вірите? Я для того й запросив до нас пана Гірняка.
Він має пояснити все це збіг обставин. До того фатального ранку я навіть не був знайомий з ним. Свята правда. Пане комісаре, якщо треба когось судити, судіть мене за те, що від імені української спільноти попросив пана Кошового захищати Ладного. А ще краще мене. Бо це я мала необережність відчинити вам двері, пане гірняк. І все одно я мушу вас помацати, щоб переказати моїй Фейгеле, ви живий та здоровий. Якщо я цього не зроблю, Естер мене з'їсть. Прошу дуже, Шацький. Наперед вип'ємо. Скандал неймовірний, панове. І він не на користь українських легіонерів. Знаєте, що прикро? Наша мета, говорю про українську людяність, зупинити цей скандал, зробити його неможливим. Вбивство, у якому звинувачували Ладного, кидало тінь на легіон січових стрільців. Мовляв, тільки те й знають, що пиячити і розмахувати зброєю на вулицях. Так. У нас на Краківському базарі вже торочать стрільці небезпечні. Забагато на себе беруть після того, як повернулись з фронту. Готують державний переворот. Силу відчули. Так і говорять? Мені такі настрої не подобаються. Перепрошую, шановне панство. Та ми з вами зараз переходимо від криміналу до політики. На жаль, у воєнний час інакше ніяк. Ай, забагато знавців, пані Магдо. Останній п'яниця зі смердючого брудного бару на пальцях розкладе вам все, що треба знати про міжнародне становище. Також, хто переможе у війні. Чому це будемо не ми? І кого за що слід негайно арештувати? Як газетяр, згоден. Інших новин, окрім політичних, не сприймають уже навіть жебраки. А Цюня, кишеньковий злодюжка Склепарова, мітингує на допиті. Каже, вкрав гаманець у пана, бо в такий спосіб протестував проти його політичних поглядів. Слухаю всіх і починаю розуміти мотив того, хто проніс револьвер у тюрму Бригітки. Ще ця особа намалювала і передала Ладному детальний план утечі. Стрільця прирекли на смерть, а на весь героїчний легіон кинули чорну тінь. Я можу про це написати в газеті, пане Кошовий? Зарано, пане Гірняк. Публікація такого змісту ще більше накрутить людей. І взагалі, пане кореспонденте, те, що ви тут почули, не для широкого розголосу. Про те саме попереджу свою кохану Естер. Якщо не розкажу, що тут відбувалося, вона мене з'їсть. Прошу. Пан Клементій Кошовий? Так. І з ким маю честь? Бачу по однострою легіонер. Підхорунжий Михайло Снігур. Представляю стрілецьку сотню. Даруйте на долині дощ. Забабрав вам тут усе чобітьми. Говорите, як на Буковині. Доводилося бувати, чув смачні словечка. Чого ж? Правдивий буковинець. Жив у Чернівцях і ще 2 роки тому не думав про військо. Чому передумали? Як в місто зайшла російська армія, навіть зрадів. Я ж у цивільному житті інженер. Бував по справах у Петербурзі. Казав усім, не бійтеся, культурна нація. Аж потім побачив, як заручників беруть, як грабують. Зрозумів їхню сутність та свої помилки. Втік, дістався сюди, записався в легіон. Чув подібні історії, та... То яка до мене справа? Вас багато людей рекомендує. Навіть здогадуюсь, пощо до моєї скромної контори завітав січовий стрілець. Прошу поставитися до нашої розмови серйозно, а не як глибоко цивільна особа. Ця цивільна особа, до вашого відома, встигла посидіти в тюрмі. Запроторили росіяни за доносом москвофілів. Може так статися знову туди потрапити. Через підтримку зрадників. Хто ж у нас зрадник? Захар Ладний. От такої. Я думав, ви прийшли, аби допомогти мені знайти вбивцю Ладного, а ви записали його в зрадники.
Захар Ладний мав якісь справи з тими, хто має намір гучно дискредитувати наш легіон. З чого такий висновок? У нього в кімнаті знайшли листівки та брошури. Типові зразки російської пропаганди. Це сталося перед самим арештом. Ладний, як відомо, останнім часом забагато пив. Депресія після розлуки з Оксаною. Двері кімнати в притулку не зачиняв. Один із стрільців зайшов провідати. І оте барахло лежало на ліжку. І чого ви хочете від мене? Не робіть того, що задумали. Не рухайте справу Ладного. Хай все вляжеться. Нам, стрільцям, зараз не потрібна така пильна увага. Тим більше, коли йдеться про історію з криміналом. Король помер, хай живе король. Я не розумію. Ви поминаєте померлого пана Сілеського чи святкуєте? Я зайняв місце покійного. Тепер маю високий статус серед львівських злодіїв. Я вас вітаю. То як тепер із вами мати справу, пане Тимо? Попустіться, пане Кошовий. Так, як і раніше. Хіба в мене вже значно більше можливостей. Але давайте зараз перехилимо чарку не за мене, за вас. А з якої то радості? Вчора ви мали халепу в Бригітках. Той фацет міг вас застрелити. Бачите? Живий. Ви ж не привітати мене прийшли, пане Кошовий? Вгадали, пане Тимо. Є справа. Мир, війна, російська армія, цісарська влада. А у вас до злодіїв усе одно справи. І то дуже важливо. Добре, що заговорили про вчорашню пригоду у Бригітках. Стрільцеві, який вчора напав на мене у тюрмі, передали револьвер. Принесли у камеру для побачень. Ну так, не з повітря ж він його дістав. Не вичаклував. Ніхто з арештантів не міг цього зробити. Без відома наглядача у Бригітках, як і у будь-якій іншій в'язниці, нічого не відбувається. І арештанти знають, з ким можна домовитись. Пане Тимо, мені треба знати, від кого посилочка. Хто звелів озброїти Ладного? Ця ж особа порадила, аби Захар вимагав мене як адвоката. Бо мені довіряє комісар Віхура. Тож мене пустять до в'язня без затримок. Пане Кошовий, мені тут сорока принесла на хвості. Вас просили кинути справу втікача з Бригідок. Але ж ви мене давно знаєте, пане Тимо. Саме тому я її і не кидаю. Пане Кошовий, ви знову лізете куди не треба. Я цьому не дивуюся. Але мене дивує, як швидко ви вирахували наглядача. А я, каюсь, недооцінив вас, пане Віхуро. Ви теж прикинули, з повітря револьвер у тюрмі не вирине. І так само логічно припустили. Пронести його міг лише хтось із наглядачів. Дозволю собі припустити також інше. Якби ви не почали шукати наглядача, не привернули б до себе увагу його спільників. І ми б із вами не зустрілися в помешканні наглядача біля його трупа. Пане комісаре, вбивство людини, яка допомогла Ладному втекти, підтверджує мою версію. Яку ще версію? Ми з вами, кожен зі свого боку, маємо справу з групою осіб, з цілою організацією. Навряд великою, та досить потужною. Ще трохи і заговорити про масонську ложу. Ну, я б так не жартував. І ставився б до моїх слів серйозно. Що ми маємо сьогодні? Захар Ладний, січовий стрілець, герой війни. Кохана дівчина Оксана не дочекалася. Любилася з його другом Олесем. Вояк у депресії, дуже вразливий. Цим скористався той, хто підкинув Ладному листівки з російською пропагандою. Ну, вперше про це чую. Але ж чули про те, що Захар кричав.
Тотальна зрада, об стрільців витирають ноги. Це ж написано в таких листівках. Ще побачив брошури схожого змісту. На хвилі розчарувань Ладний вбиває суперника. Можна було б припустити, аби не револьвер, переданий через наглядача у камеру, і не план втечі, накреслений наперед, і не снайперський постріл у його голову. Картинка виглядає не дуже привабливою. Яка картинка? Герой війни через особисті проблеми пішов на зраду. З опалу застрелив друга з ревнощів. Кому потрібен судовий процес і ганьба? Січовикам найменше. Тому Ладному влаштовують втечу і вбивають. Ви, пане комісаре, закриваєте справу про вбивство. Скандальна історія забувається сама собою. До чого тут згадана вами організація? Одна людина таку оборудку не проверне. Захара вбито пострілом у голову. Наглядача, до речі, теж. Отже, змовників було щонайменше двоє. Згоден. Постріл влучний, снайперський. Його вбили, коли я вийшов на слід. Отже, за мною стежили весь цей час. Чому за мною? Бо мене навмисне підштовхнули до Ладного. Знали про наші з вами товариські стосунки. Отже, вивчили мою біографію. Це справа не одного дня. Який висновок? За цим стоїть досвідчений ляльковод. Той, хто баламутить воду. Так і назвав його для себе баламут. Шукати його треба поруч із тими, хто навів мене на Ладного. Ви ж казали, до вас приходив той газетяр Гірняк. Його я вже питав. Зі слів Гірняка, до нього із проханням витягнути Ладного звернувся товариш Захара, старшина Арсенич. Влучний стрілець, пане Віхуро. Снайпер. Павло Арсенич, старшина першого укорення полку українських січових стрільців. Слухаю уважно. Але говоріть коротко. У нас мало часу, знаєте, вишкіл, стрільби. Я адвокат Кошовий. Ви рекомендували мене як захисника Захара Ладного. Хоча з вами не мав честі знатися раніше. А ваш товариш? Йозеф Шацький. Рекомендую. Маю честь. Мені повернуть мій револьвер? Цивільним не можна мати зброю в розташуванні військової частини. То які до мене справи? Ви через третю особу хотіли залучити мене до захисту Захара Ладного. І дуже про те шкодую. Ви хотіли завалити його справу. Інакше б Захар не тікав. Я його добре знав. Знаєте, чому Ладний так вчинив? Та ні, прошу пана. Він відчув, ви, пане адвокате, насправді граєте проти нього. І хочете кинути тінь на наш легіон. Тож не дав вам такого щастя. Чекайте, ви мене зараз зовсім заплутали. Йой, дивіться, то до нас. Тобто, пане старшина, до вас. Жандарми. Австрійські? Їх тут бракувало. Це ви привели? Та ви що, для чого нам? Пане Кошовий, мені це не подобається. Йой-йой, як не подобається. Так, тікайте, біжіть через поле. Якщо моя Естер дізнається, що я вас тут залишив, вона мене з'їсть. Хто з вас старшина Арсенич? Я. З ким маю честь? Поручик Гаслер, таємна поліція. Ви поїдете з нами. Маю наказ затримати вас і доставити до комендатури. Інші питання потім. Підготуйтесь до подальшої розмови. У вас буде час подумати в машині. Якщо я з вами поїду, пане поручику. Ви зобов'язані поїхати, пане Арсенич. Інакше ваша поведінка визначається як порушення військової дисципліни. Ви, стрільці, починаєте забувати, що не є окремими підрозділами. Ви підпорядковані Генеральному штабу австрійської армії. Або виконуйте накази, які не обговорюються,
або наслідки вам не сподобаються. Мені не подобаються ваші дії. Чому я маю боятися наслідків? Ми визнаємо, що українські добровольці входять до австрійського війська. Та ви доводите, що австрійська армія воює не з царською, а сама з собою. Бо ви, пане Гаслер, приїхали арештувати старшину саме австрійської армії. Старшину заарештовано? Про арешт ніхто не обмовився. Вам, Арсенич, навіть не наказують здати зброю. То накажіть. І я не почув, у чому мене звинувачують. Інакше вам доведеться їхати геть. У кращому разі. Ви мені погрожуєте? Офіцери ви, який виконує службові обов'язки під час війни. У мене десятки свідків того, що не було жодної погрози. Пане Кошовий, я все розумію. Крім того, що ми тут робимо зараз. А я перестав будь-що розуміти, Шацький. Досить з мене! Я вас заарештую! Забрати в нього зброю! Стрільці! До бою! Ай-йой! Зараз вони постріляють одне одного. Старшина, дай револьвер. Дай мені мій револьвер. Тримай, якщо не боїшся. Пане Кошовий, ви куди? Ви куди? Відійдіть! Ей, адвокат! З дороги! Якого біса став між нами? Ти... Та ви подуріли! Забули, з ким війна! Розійшлися! Йому тільки того й треба! Кому йому? Баламуту! Тому, хто все влаштував! Провокатору! Йой, пане Кошовий, ви чарівник! Вони опускають зброю! Адвокат Кошовий? Відома у Львові особа. І йшов щойно через увесь Львів. На мене жоден не озирнувся. Дозволите зайти? Я вас не запрошувала і не чекала. І не блазнюйте. Не личить героям, котрі кидаються на ворожі кулі. Пані Оксано, я не мав змоги домовитися про таку зустріч раніше. Щодо запрошення, то запросіть. Мені ще надто боляче після втрати, аби отак запросто спілкуватися зі сторонніми. До всього я не розумію, чого ви хочете від мене. Сторонній має намір довести, що Захар Ладний не вбивав вашого коханого. Цієї причини досить, аби ви погодилися на розмову. Гаразд. Я вас слухаю. Захар Ладний, Олесь Косацький, Оксана Антонів. Любовний трикутник. Геометрія смерті. Двох уже нема. Коли ви зустрілися? І з ким спершу? Хлопці вчилися разом. Обох зустріла у клубі. Коли Захар і Олесь стали ворогами? Пане Кошовий, з чого ви взяли? Вони не були ворогами. Ви щойно обіцяли довести, що Захар не вбивав Олеся. Не хвилюйтесь. Без того, аби зрозуміти ваші стосунки, в мене нічого не вийде. Я любила обох, пане Кошовий. Так буває. Не те, про що ви чи хтось інший може подумати. Тобто, словом, я заплуталася, вибачте. Чекайте, дайте зібратися з думками. Вони мені дорогі. Кожен по-своєму. Захар Ладний героїчно загинув. На моїх очах. У нерівному бою. З сильним ворогом. Не вистачає кількох фрагментів для цілісної картини. Я можу їх вам дати? Так. Я дещо дізнався про Косацького. До війни Олесь мав маленьку друкарню. Коли у Львові стояли росіяни, він друкував їхні газети. Щойно їх вигнали, Олеся звинуватили в співпраці з ворогом. Йому вдалося залагодити справу, та друкарню опечатали. Зараз вона працює? З минулої зими. Олесеві вдалося зняти з неї арешт. Я допомагала йому в роботі чим могла. Замовлень мав чимало, трималися. А потім знову з'явився Захар? То окрема історія. Не надто приємна для нас усіх. Я намагалася помирити хлопців. Олесь теж тримався миролюбно. Зараз я остаточно переконався. Вашого Олеся хотіли вбити і вбили. Він – головна мішень. Та його смерть – частина великого і підлого плану. Злочин мав виглядати банальним, мотив – особистим. Убивця зробив усе, аби до краю, до межі накротити Захара, щоб у потрібний день і час стрілець опинився тут,
біля вашого дому, поруч із застреленим суперником. Ще й мав при собі револьвер. Убивця очевидний. А потім Ладного просто ліквідували, аби комісар Віхура з полегшенням закрив справу. Господи, та кому заважав інженер-друкар? Тому для кого він був небезпечним? Ну хто міг його боятися? Той, хто використав його друкарню для своїх негідних цілей. Було таке? Як ви здогадалися? Шукаю слід від однієї нелегальної друкарської продукції. Листівки, брошури. Було? Я захворіла 2 місяці тому. Думала, помру. У Львові з санітарним станом погано. Час від часу десь спалахують епідемії, лікуватися нема чим. Олесь ще більше. Він не знав, куди стукати, аби роздобути мені потрібні ліки. Стоп. Дуже вчасно з'явився той, хто допоміг із ліками. Вгадав? Так. Той чоловік прийшов до Олеся. Хто це, пані Оксано? Не знаю. Не бачила. Олесь сказав тільки, що людина з Чернівців. Магдо, тобі не конче треба бути тут. Все чути і бачити. Дозволь мені, Клементію, самі вирішувати, бути в моєму домі чи не бути. Все це не дуже безпечно. 2 роки тому в готелі «Жорж» мені і тобі теж було не дуже безпечно. Ну, ось і перші учасники драми. Відчиняй, будь господинею тепер. Це тут? А сюди, проходьте. Рекомендую. Магдо, Хорунжий Снігур, легіон січових стрільців. Честь маю. Аби ще хто пояснив, що я тут роблю. Зайдіть. О, я думав, тут стіл накрили. Здоров'я бажаю, пане Хорунжий. Здорово, адвокате. Ох, і наробив ти шороху. Честь маю, пані. Магда, той самий старшина-снайпер? Один із кращих у легіоні. А цих 2 я знаю. День добрий, пане Шацький. Радий бачити, шановне панство. Ого, яке зібрання! Явно щось перепаде скромному газетяреві на вільних хлібах. Пані та панове, прошу сідати. Стільці, крісла, канапа. Прошу дуже. Так що тут у нас відбувається? Пане Підхорунжий, ви наполегливо просили мене не лізти в справу Захара Ладного. Я вас не послухав. Мудро зробив. Бо саме ви маєте знати, зрадником героєм війни не був. Тю, а чий язик повернувся? І ще Ладний не вбивця. Він не вбивав інженера Олеся Косацького, як ви твердили, пане Гірняк. Готовий забрати свої слова назад. Навіть написати на його захист статтю. А ти, старшино, не вбивав Ладного, аби помститися за зраду. Саме це повідомили в управління жандармерії. Лист був анонімний, та аргументи переконливі. Стрільці й жандарми справді могли почати маленьку війну між собою. Я вже розказав моїй Фейгеле Естер, як пан Кошовий зупинив бійню. Все це частини хитрого плану людини, яку назвав Баламутом. Його мета – баламутити народ, грати на втомі від війни і тим часом кидати тінь на військових. Найперше – добровольців. Нацькувати стрільців один на одного і на всіх – поліцію та жандармів. Як Баламуту пощастить, легіон розформують, армія буде суттєво послаблена. І ти знайшов Баламута? Так. Все склалося, коли я зрозумів. Вести відлік треба від убивства Олеся Косацького. Його вбив Баламут, а підставив замість себе Захара. Але основна мета – ліквідація Олеся. Бо Баламут мутив воду в пансіоні ветеранів. Там зблизився з Захаром, від нього почув про хворобу Оксани, а головне – про друкарню Косацького. Далі просто. Баламут, як ворожий агент, добуває потрібні ліки в обмін на можливість друкувати ворожі листівки і брошури. Одного разу Олесеві набридає. Він готовий признатися, чим підписує собі смертний вирок. Та не тягни ти кота за хвоста. Єдиний слід
який вів до баламута, він людина з Чернівців. Тут, у цій кімнаті, їх двоє – пан Підхорунжий і пан кореспондент. Ви не зустрічалися раніше, панове? Я його вперше бачу. Що за маячня? Та невже? Ви ж 2 роки тому, коли російські війська зайшли в Чернівці, були заручниками в готелі «Чорний Орел». Освіжити пам'ять. Шацький, прошу. Це що таке? Чернівецька газета дворічної давнини. Ось колективний знімок учасників зборів Чернівецької просвіти. Стоїть другий праворуч Роман Гірняк, активний просвітянин. Той, котрий потім був заручником. А ось баламут, російський шпигун, який видає себе за Романа Гірняка. Ви, вдаючи з себе Романа Гірняка, розказали мені при першому знайомстві його справжню біографію. Зокрема, як він опинився серед заручників у готелі «Чорний Орел». Згодом те саме, але вже про себе. Мені повідав пан Підхорунжий. Тоді я не зв'язав це у єдиний вузол. Климе! Климе! Баламут, пусти її! Всі назад! Вона заручниця. Уб'ю. Не встигнеш. Павло, ні! Климе! Ти справді найкращий стрілець. Магдо, ну я ж просив тебе піти. Та ну, пані нічим не ризикує, коли поруч старшина Арсенич. Пане Підхорунжий, пильнуйте баламута, старшина, глянь. Де там твій друг, поручник Гаслар? Та десь тут. Жандарми завжди летять на готовеньке. Але ти обіцяв нам з Шацьким після всього по гальбі пива. Все буде, все буде. Лиш до нас приєднається одна дама і один старий поліцейський.